Починаємо головний вечір на телеканалі ТІВ8+. Вітаю вас і сьогодні говоримо про Хмельницький обласний серцево-судинний центр. Традиційно ми працюємо у прямому ефірі. Онлайн-трансляція є на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. Отож, обов'язково коментуйте, ми тут до студії озвучимо ваші коментарі. Також маємо гарячу лінію, телефон 068-777-5001. Доєднуйтеся. І перш ніж говорити про топ-тему, розпочнемо з актуальних новин на сьогоднішній день. Отож, відведення військових, які проводили навчання в окупованому Криму та поблизу кордонів України, за словами міністра оборони Росії Сергія Шойгу, розпочнеться з 23 квітня. За його словами, Міноборони Російської Федерації завершує перевірку військових частин. Нагадаємо, що 30 березня головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Руслан Хомчак заявив, що Російська Федерація зосередила вдовж кордону України і на тимчасово окупованих територіях 28 батальйонних тактичних груп. І під виглядом підготовки до навчань планує ще стягнути до 25 батальйонних тактичних груп, що створює загрози військовій безпеці нашої держави. Наступне те, що 22 квітня через загострення на Донбасі загинув ще один український військовий. Як повідомили у прес-центрі оперативно-тактичного угрупування «Північ», боєць отримав смертельне осколкове поранення після обстрілу збройними формуваннями Російської Федерації. На місці інциденту працює керівний склад військової частини та робоча група військової служби правопорядку Збройних сил України. Ми маємо пряму мову, давайте послухаємо. Командування та особовий склад оперативно-тактичного угрупування «Північ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомили представники ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Служба безпеки України в рамках проведення профілактичних контрдиверсійних заходів виявила у Волноваському районі Донецької області схованку з мінами. В рамках операції викрили 10 терористів і двох організаторів псевдореферендуму 2014 року. За місцем проживання одного з бойовиків співробітники Служби безпеки України виявили схованку з чотирма протитанковими мінами ТМ-62М загальною вагою 40 кілограмів. За оперативними даними, зловмисник планував використовувати їх для проведення диверсій у регіоні. Про це повідомляє прес-служба Служби безпеки України. Давайте послухаємо. Відпрацьовуючи оперативну інформацію, правоохоронці встановили місця проживання учасників угрупувань так званої ДНР. Вони на даний час входять до складу незаконних збройних формувань бойовиків. Зараз перевіряється інформація про їхню причетність до активного збройного опору силам АТО ООС. У разі підтвердження даних будуть відкриті кримінальні виробництва. В Україні компаніям, організованим колективам, які мають у своєму штаті понад 50 людей, охочих вакцинуватися, надана можливість записати їх у чергу на щеплення проти коронавірусу. Про це повідомляють Центр громадського здоров'я МОЗ України та заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Залишити заявку на виїзд мобільної бригади з імунізації до колективу можна за номером контакт-центру 0800 60 20 19. Після отримання заявки, коли настане час вакцинації колективу, регіональний координатор із вакцинації зателефонує відповідальній особі та повідомить необхідну інформацію для підготовки та проведення щеплень. У МОЗ радять врахувати, що одна мобільна бригада може зробити біля 100 щеплень за день. У нас є пряма мова Віктора Ляшка, давайте послухаємо. Вакцинація проводитиметься за умов наявності достатньої кількості вакцини мобільною бригадою, що приїде на ваше підприємство. У Харківській області правоохоронці затримали двох організаторів та шістьох учасників групи, яка шляхом шахрайства та підроблення документів заволодівала житлом, а людей, яким воно належало, вбивала. За даними слідства, група була створена у Харкові на початку 2019 року. Її лідером був 37-річний місцевий житель. Серед його спільників – п'ятеро чоловіків та троє жінок. Вони знаходили самотніх людей або таких, які опинилися у складних життєвих обставинах, та підбирали підходящий спосіб, щоб заволодіти їхнім житлом. Одних члени групи споювали алкоголем, в інших викрадали документи на житло, третіх незаконно позбавляли свободи та насильно утримували. Але у всіх цих випадках у підсумку квартири потерпілих на підставі підроблених документів переходили до чужої власності. Кошти від продажу нерухомості осідали на рахунках учасників злочинної групи, а самих потерпілих знаходили мертвими. Поліція встановила 4 епізоди, коли люди були вбиті, а їхнє житло змінило власника. Ще двох осіб, яких фігуранти насильно утримували в приватному будинку, після переоформлення їхнього майна правоохоронці виявили та врятували під час обшуків. Слухаємо відділ комунікації Головного управління Нацполіції у Харківській області.
Учасники злочинної організації знаходили серед мешканців Харківської області одиноких або малозахищених осіб, позбавляли їх волі, здійснювали незаконне заволодіння їхнім нерухомим майном на підставі підроблених документів, а потім ліквідовували своїх жертв. А сьогодні у Хмельницькому запрацював один з найпотужніших реперфузійних центрів в Україні. Про нього ми будемо говорити з гостями. Виолетта Лабазюк, голова Хмельницької обласної ради. Доброго вечора вам. А також Андрій Кланца, директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Доброго вечора вам. Його розмістили на базі колишнього кардіологічного диспансеру і в медичному закладі надаватимуть невідкладну кардіологічну допомогу пацієнтам з гострими станами, інфарктами, нестабільними стенокардіями та порушеннями серцевого ритму. Пані Віолетто, певно, в першу чергу до вас, яке значення для нашої області має саме оцей центр, його відкриття, яке сьогодні відбулося? Ну, в першу чергу, це єдиний серцево-судинний центр на сьогодні в області. В минулому це кардіодиспансер до 2019 року. Саме за головного лікаря, за ініціативи головного лікаря Кланця Андрія Івановича, в 2017 році було звернення до Хмельницької обласної ради депутатського корпусу про те, щоб провести капітальну реконструкцію даного старого приміщення. Так, воно складається з двох корпусів. Сьогодні охорона здоров'я надпріоритетна, як і завжди, в принципі. Так? І депутатський корпус попереднього скликання виділив з обласного бюджету 30 мільйонів гривень. Разом з тим, з державного бюджету, через Державний фонд регіонального розвитку, було виділено 36 мільйонів гривень. На даному етапі завершені ремонтні роботи, зданий об'єкт, є певна потреба в додатковому медичному устаткуванні, в тому числі і ангіографи. Разом з тим ми будемо і намагатися віднайти ці кошти в вересні місяці з обласного бюджету і розраховувати в тому числі і на державне фінансування. Зазначу, що є така певна статистика, що за рік допомоги отримують стаціонарно, це 4 тисячі жителів нашої області, ну і 45 тисяч проходять консультацію в серцево-судинному центрі. Це дуже важливо, і ми розуміємо, що все-таки статистика наразі не змінюється, і номер один захворювання – це серцево-судинні, так, серцево-судинна система захворювання, вони 70% є, призводять до смертності. У медичному закладі є два ангіографи, в свою чергу забезпечать надання допомоги цілодобово. Більшість областей України можуть похизуватися тільки одним таким екземпляром, в нас в Хмельницькому вже є два. У закладі створили сучасне, найбільше в області реанімаційне відділення, стаціонар на 30 ліжок та амбулаторно-поліклінічне відділення. Корпус оснащений необхідним обладнанням, яке розміщене на першому поверсі, і так є можливість в межах години визначити діагноз пацієнтів. Пане Андрію, наскільки це важливо визначати діагноз пацієнтів вже зараз, аби, наприклад, далі вже складати курс лікування? Безумовно, чим швидше ми встановимо діагноз, тим швидше людина отримає сучасне, повноцінне лікування, а відповідно тим менший буде ризик суттєвих ускладнень для здоров'я, менший ризик інвалідизуватися або, не дай Бог, померти. Тому, власне, чим швидше ми це зробимо, а чим якісніше обладнання, чим якісніші умови перебування пацієнтів у закладі, тим простіша логістика для встановлення діагнозу і тим ефективніше те лікування, яке ми можемо їм надати. А все вже необхідне маєте у центрі? Ну, на даний момент, для того, щоб ми почали роботу, практично ми маємо більшість необхідного. Власне, ми маємо два сучасних ангіографи. Ви правильно зазначили, що більшість центрів саме в одному приміщенні мають один. Ну, наприклад, в області їх може бути два або три, але в різних містах. У нас же, в нашому центрі, їх є два. І, власне, це забезпечує безперервність надання цієї допомоги протягом доби. Не може бути так, що один із апаратів зайнятий, а поступає терміновий пацієнт, і він повинен очікувати. Такого бути не повинно. Власне, у всьому світі формується саме цей вид допомоги у вигляді такому, як у нас на даний момент. Коли є дві катетеризаційні лабораторії, в яких знаходяться обладнання однакового класу, які рівноцінно можуть надавати лікарям цю допомогу. Встановили власний трансформатор та кисневу станцію, генерує кисень та повітря і сама страхує
ця сама себе страхує кількома вузлами. Пані Валето, знаємо, що обласна рада збиралася навіть позачергово, аби вирішувати питання кисневих станцій взагалі на території всієї області. Що це означає, що вже от маємо свою тут, в кардіоцентрі? Це наразі дуже є важливе питання. Зокрема, ми бачимо сьогодні, пандемія набирає нових обертів, не щухає так COVID-19. В нас були прийняті рішення на черговій сесії від 8 квітня, були виділені кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації – це 850 тисяч гривень для 10 опорних лікарень, в тому числі передбачені 4 мільйони гривень на встановлення кисневої станції в госпіталі ветеранів війни. Киснева станція, яка сьогодні знаходиться в серцево-судинному центрі, вона є така дороговартісна, надсучасна, в бюджеті вона була коштувала до 10 мільйонів гривень, це дуже важливо, тому що сьогодні ми розуміємо, що в попиті є кисень, сьогодні є якийсь великий певний ажіотаж, і ми не розуміємо, яка далі буде динаміка по захворюваності з коронавірусом. Пані Валето, знаємо, що Хмельницька обласна рада наполегливо підтримує заклади охорони здоров'я, так, в нашій області. Чи будете далі таку, так би мовити, лінію тримати? І наскільки зараз ваша підтримка глобальна для медицини? В грудні місяці 2020 року депутатом Хмельницької обласної ради було прийнято базовий бюджет. Зокрема, вже від 8 квітня 2021 року були внесені зміни до бюджету на 2021 рік. Зокрема, були внесені зміни до комплексної програми підтримки закладів охорони здоров'я. Це програма зміни, під неї передбачають і капітальні ремонти, в тому числі і Хмельницька обласна лікарня, це капітальний ремонт харчоблоку. Передбачається в належному стані утримання і проведення капітальних ремонтів в закладах охорони здоров'я, в тому числі в госпіталі ветеранів війни. Ми повинні сьогодні створювати належні умови для того, щоб люди мали можливість оздоровлюватися в закладах охорони здоров'я. Ремонтні роботи у кардіоцентрі тривали ще з 2017 року і повністю замінили всі комунікації, каналізацію, водопостачання, системи опалення та вентиляції з абсолютно новою фільтрацією повітря. Також утеплили фасад та замінили вікна. Пане Андрію, чи все вже зробили, чи вже можна ставити крапку? Чи все-таки, як завжди, знаєте, щось таке хочеться, аби було краще? Ні, ми на сьогоднішній день отримали в користування корпус, який фактично на 100% виконаний, всі ремонтно-будівельні роботи, все завершено, все функціонує. Ми сьогодні і завтра перевіряємо остаточно всі вузли і агрегати для запуску і починаємо приймати пацієнтів або в суботу, або в неділю, в залежності від того, наскільки ми все встигнемо перевірити. І, власне, ми маємо сучасний заклад з сучасними умовами перебування. Всі комунікації, як ви озвучили, вони всі нові. Будемо сподіватися, що нам виконаного цього ремонтно-будівельного всього об'єму вистачить на багато років для того, щоб ми могли безперебійно надавати допомогу жителям нашої області. Загальна вартість проєкту, це якщо брати в першу чергу, це понад 100 мільйонів гривень, 70 мільйонів, це вже, от, власне, пані Віолета говорила, що це кошти і державного бюджету, і обласного бюджету. Пані Віолето, сьогодні приїжджав до нас голова Верховної Ради, так, і він сказав, що зважаючи на те, що все-таки вдалося відкрити, так, і є кошти обласного бюджету і державного бюджету, що це тісна співпраця і держави, і області. Чи дійсно ця співпраця, на вашу думку, тісна? І чи бачите напрямки ще, де можна було би так тісно співпрацювати? Звичайно, це однозначно тісна співпраця. Без державного бюджету, в тому числі Державного фонду регіонального розвитку, нам нікуди. Зокрема, ми бачимо, сьогодні в нас інший є заклад комунальної власності, це Хмельницька обласна дитяча лікарня. Разом з тим, на останній сесії від 8 квітня було виділено кошти на дофінансування 10% саме для завершення ремонтно-будівельних робіт в Хмельницькій дитячій обласній лікарні. Там через Державний фонд регіонального розвитку виділено 79 мільйонів гривень, зокрема 10% співфінансування йде з обласного бюджету. Це дуже важливо. Ми маємо тісну співпрацю, дуже розраховуємо, що на рівні держави будуть розроблятися певні програми, які будуть підтримувати всі сфери сьогодні, які є у нас в Україні, зокрема і сферу охорони здоров'я. 35 мільйонів ще потрібно, аби першу чергу завершити. Що за ці гроші маєте ще робити? У нас є потреба в додатковому спеціальному обладнанні надскладному для складних операцій на відкритому серці, а також для деяких інших діагностичних заходів. Власне,
те, що ми зараз застосовуємо і маємо в арсеналі, достатньо для того, щоб проводити всю невідкладну допомогу пацієнтам. Ну, а ми залишаємося на тому, що ми не тільки невідкладну допомогу, але й планово. То для забезпечення ще й повного обсягу планової допомоги є певний набір пристроїв та обладнання, які потрібні. Ну, власне, от ми сподіваємося на допомогу державного бюджету для того, щоб ми змогли і планову допомогу повністю забезпечити так, як це зараз відбувається з невідкладною. А 35 мільйонів – це суто державного бюджету? Чи ви, пані Віолетто, також будете долучатися з обласного? 35 мільйонів гривень на закупівлю необхідного устаткування. Ну, ми будемо орієнтуватися, яка ситуація в нас буде з бюджетом в вересні місяці. І спільно з депутатами в засіданнях постійних комісій будемо розглядати дані питання. Але разом з тим вже до цієї сесії, до 8 квітня, Андрієм Івановичем були внесені пропозиції для того, щоб передбачити необхідне фінансування на закупівлю цього устаткування. І разом з тим хочу ще доповнити, що під зміни до програми підтримки закладів охорони здоров'я і ще про співпрацю з державним бюджетом, в нас сьогодні є на меті вивести на належний рівень всі заклади охорони здоров'я комунальної власності Хмельницької обласної ради. Так ми можемо сказати, що по ДФРРу виділено кошти і також 10%, це більше 1 мільйона гривень з обласного бюджету передбачається до фінансування на бункер в протипухлинний центр. Планується з обласного бюджету і виділяємо кошти на закупівлю лінійного прискорювача в протипухлинний центр. Ми повинні дбати за наше населення. Саме головне, звичайно, щоб вони відвідували заклади охорони здоров'я в рамках профілактичних обстежень, але разом з тим, коли є гострі проблеми зі здоров'ям, ми повинні створити необхідні умови, в яких будуть перебувати сьогодні наші хворі, ну і відповідно забезпечити необхідним устаткуванням, яке зможе провести належне лікування. До 17-го року, певно, щоб ніхто не повірив, а в 17-му, можливо, навіть дехто це так сприймав з усмішкою, так, але все-таки в планах ще будівництво одного хірургічного корпусу і в нас, в Хмельницькій області, вже будуть операції з трансплантації серця, так? Яке це значення має, пані Віолетто, для нашої області? Можемо пишатися тим, що, тим більше, знаємо, що пан Андрій – один з кращих кардіохірургів України. Звичайно, в нас вже є отримана ліцензія, так, на проведення даних операцій на трансплантацію. Разом з тим, паралельно скажу, що ведуться напрацювання і в Хмельницькій обласній лікарні по трансплантації нирок. Це дуже великий, на досить високий рівень, скажу, виводить нашу охорону здоров'я в рамках всієї України. Це, звичайно, дуже важливо. Я думаю, що це буде дуже важлива підтримка для нашого населення. Пане Андрію, знаємо, що маєте вже угоди з Національною службою здоров'я України. Це 4 пакети на приблизно 50 мільйонів. Розкажіть, будь ласка, більше, що це, які послуги зможете надавати, принаймні, саме за цими угодами? З Національної служби здоров'я ми законтрактували 4 пакети послуг. Один із них основний – це пріоритетний пакет по лікуванню гострого інфаркту міокарда. Власне, за цим пакетом ми забезпечуємо всі регіони Хмельницької області, без виключення, ми приймаємо з будь-якого віддаленого населеного пункту пацієнтів з гострими інфарктами міокарду, надаємо його абсолютно безкоштовно, цю допомогу. Ну і, власне, ми маємо ще 3 пакети – це терапевтична допомога, хірургічна допомога і амбулаторно-поліклінічна. Всі ці пакети дозволяють в певному обсязі, терапевтичні в повному обсязі забезпечувати лікуванням безкоштовним, хірургічні – ну, більш ніж на 50%. Тобто, ну, держава на сьогоднішній день дозволяє зменшити витрати пацієнтів на лікування, власне, завдяки ось цим контрактуванням, завдяки регулярним виплатам від НСЗУ. Якщо підприємство комунальне, ну, певно, більшість наших глядачів турбує питання, послуги будуть надаватися на платній основі чи безплатні? І за які треба доплатити, а які, наприклад, фінансуватиме держава? Станом на даний момент всі послуги, які є за цими пакетами, не всі являються безкоштовними. Власне, гострий інфаркт міокарду або прирівняне до цього стану захворювання, вони всі абсолютно безкоштовно проводяться, від таблеток до складних пристроїв, які встановлюються пацієнтам. Терапевтична допомога стаціонарна, ми повністю забезпечені медикаментами, і пацієнти отримують всі необхідні медикаменти безкоштовно. Власне, ті, які дозволяє держава закуповувати в рамках визначеного певного списку препаратів,
Власне, і хірургічна допомога, на жаль, наша кардіохірургічна допомога, вона високовитратна, тому на сьогоднішній день держава не в змозі в повному обсязі забезпечити виплатами витрати на необхідні втручання, тому там залишаються певні витрати саме пацієнтів, але це вже суттєво в декілька разів менше витрат, ніж це було 5-6 років тому. Тому амбулаторна поліклінічна допомога взагалі повністю безкоштовна. Тобто всі діагностичні заходи і консультації, вони будуть безкоштовні, але для цього потрібно мати електронне направлення, з ним звертатися до нас по допомогу. А підприємство зможе заробляти свої кошти? Теоретично так, надаючи екстра послуги, наприклад, там комфортне в спеціальних палатах або надання послуг без направлень. Тому, якщо будуть такі випадки, ми теоретично вже там з понеділка можемо використовувати цей механізм залучення коштів. Проте поки що ми концентруємо свою увагу на невідкладній допомозі і будемо далі розвивати і цей напрямок теж. Пані Лето, знаємо, що фінансово долучалася вже обласна рада. Як далі будете сприяти роботі центру і чи може він стати візитівкою Хмельницької області? Він вже став завдяки заслуженому лікарю України Андрію Івановичу візитівкою області відверто, так? І разом з тим ми будемо розраховувати, вже, думаю, предметніше на 22-й рік, тому що якщо говорити про Державний фонд регіонального розвитку, то ці кошти, які передбачалися на цей рік, 189 мільйонів гривень, вони, в принципі, вже є вичерпані. І до кінця року коштів додаткових не буде, тому нам вже буде предметніше, ми будемо в грудні місяці формувати базовий бюджет на 22-й рік і вже предметно будемо розглядати безпосередню допомогу, забезпеченням обладнанням додаткового. Будемо думати про реконструкцію другого корпусу вже в грудні 21-го року. Сьогодні відкривали вперше. На відкритті ми вже говорили про те, що був Дмитро Разумков, голова Верховної Ради. Давайте ми його послухаємо. Не дивлячись на ковід, не дивлячись на війну, не дивлячись на всі ті перепони, які постійно з'являються в таких проєктах, сьогодні ми маємо можливість бути на відкритті цього центру. Плюс, давайте будемо відверті, за останній рік фактично в Україні почала працювати трансплантологія, і цей центр також готовий будете проводити такі операції. Держава їх буде фінансувати, він включений в пілотний проєкт. І це, з одного боку, розвиток, можливість долучитися до важливої програми і можливість отримати кошти, які потім підуть на підтримку тих пацієнтів, які тут проходять лікування. Проходять багато, ви знаєте, що 4 тисячі в середньому на рік ці лікарі повертають до життя. І 47 тисяч проходять консультативну таку допомогу. Хочеться побажати, щоб всі пацієнти проходили і виходили з цих стін, а вам сюди ніколи не потрапляти. Багато залежить сьогодні і від місцевої влади. Ми сьогодні з цього з вами починали, що фактично він побудований 37 мільйонів – це ДФРР, і 30 мільйонів – це обласна влада виділила на реконструкцію цієї лікарні. Це показник роботи. І думаю, що він також заслуговує на повагу. Пане Андрію, скільки людей вже справді вдалося врятувати? Скільки пацієнтів до вас звертається, якщо говорити про хірургічну допомогу і про консультативну допомогу? Ми щорічно приймаємо близько 50 тисяч амбулаторних пацієнтів. Власне, ковід вніс певні корективи в цю вид цієї допомоги. Були місяці, коли ми припиняли амбулаторний прийом, і він зараз, була червона зона, припинений був майже повністю. Тобто все це зменшувало кількість пацієнтів, яких ми могли обстежити. Проте це близько 50 тисяч. Але ми передбачаємо збільшення кількості амбулаторних пацієнтів десь до 75 тисяч на рік, а в подальшому десь і до 100 тисяч на рік, які можуть бути оглянуті і продіагностовані амбулаторно в нашому закладі. І станом на сьогодні ми лікуємо близько 4 тисяч пацієнтів на рік стаціонарно. Це і терапевтична, і хірургічна допомога.
близько серед них кардіохірургічних пацієнтів, які оперуються, це близько 1500. Там і малоінвазивні втручання, і втручання на відкритому серці, і близько 2,5-3 тисяч пацієнтів стаціонарних кардіологічних. З відкриттям корпуса пропускна здатність нашого закладу вона збільшиться, і ми зможемо охопити більшу кількість нашого населення Хмельницької області цим спеціалізованим видом медичної допомоги. Це на другу чергу потрібно 300 мільйонів. Правильно розумію? Коли можуть ці роботи розпочатися, до прикладу, і коли вже можна буде повністю бачити два великих оновлених корпуси? У нас фактично готовий проєкт, проєктно-кошторисна документація на другу чергу. Ми її планували ще у 2018 році. Власне, проєкт досить довго розроблявся, тому що більш технологічно ще складніший за цей. Але разом з тим він майже готовий. І при можливості фінансування цього проєкту роботи можуть бути розпочаті майже негайно, тому що вже готова проєктно-кошторисна документація. Власне, проведені будуть закупівлі послуг будівельних і визначений забудовник, і тоді буде можливим проведення цього старту другої черги. Власне, в другій черзі буде не тільки хірургія, це не хірургічний корпус, це повністю заклад, який матиме і хірургію, і трансплантологію, і терапію в повному обсязі з сучасними методами діагностики. А той корпус, який ми сьогодні відкрили, це невідкладна допомога. Тому там буде планова, яка зараз у нас локалізована в госпіталі ветеранів війни, там, де ми орендуємо приміщення завдяки рішенню обласної ради, щоб ми змогли розмістити всі свої потужності на період ремонту. Власне, і ми зможемо тоді об'єднати вже остаточно заклад в один блок, де в межах одного приміщення пацієнт може отримати абсолютно всю допомогу від діагностики до надскладних фотооперативних втручань і бути виписаним нас на реабілітацію далі і покращити своє здоров'я. Пані Блато, ви вже говорили про те, що обласний серцево-судинний центр – гордість Хмельницької області, візитівка. Які ще комунальні підприємства, заклади охорони здоров'я, якими також пишаєтеся, які можна ставити в один ряд з серцево-судинним центром? Ми рухаємося в цьому напрямку, звичайно, в розрізі всієї області. Так, як я вже зазначила, що передбачається, виділяються кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації для 10 опорних лікарень. Я скажу вам, що сьогодні в нас є в планах є підтримка, наскільки можливо буде наш бюджет обласний, так, підтримка закладів охорони здоров'я, це саме ці опорні лікарні, тому що ми знаємо по програмі «Велике будівництво», в них сьогодні є всі надсучасні приймальні відділення з сучасним необхідним медичним устаткуванням. В нас є важливий об'єкт – це Хмельницька обласна лікарня, яка також потребує великих коштів, починаючи від благоустрою, закінчуючи необхідним устаткуванням. І разом з тим капітальних ремонтів ряду корпусів, але ми потихеньку, почергово виділяємо кошти. Як зазначила, вже цього року ми розпочали з капітального ремонту харчоблоку. Давайте не забувати, що наш протипухлинний центр Хмельницький обласний, він входить в десятку кращих в Україні. І також працюємо в напрямку підтримки його через Державний фонд регіонального розвитку і обласний бюджет. На відкритті був присутній директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова Василь Лазуришинець. Він повідомив, що наш реперфузійний центр входить в п'ятірку найкращих закладів України. Давайте ми його послухаємо. Зміни відбулися разючі, тому що в 2006 році, 15 років тому, фахівці нашого інституту спільно з Андрієм Івановичем Кланцею розпочинали перші операції в Хмельницьку. І за цей час цей центр серцево-судинний, який, тому що розпочинали на базі обласної лікарні, зараз створили центр серцево-судинної хірургії, став одним із кращих центрів в Україні. Тому що, до відома, що на сьогоднішній день у нас 48 кардіохірургічних центрів, із яких 34 оперують на відкритому серці, так як у вас оперують. І центр Хмельницький, центр серцево-судинної хірургії, він входить в п'ятірку кращих центрів України. Що це значить? Це значить, що надається медична допомога як при гострих інфарктах, так і планова серцево-судинна хірургія. І те, що ми сьогодні побачили, то це будуть абсолютно нові умови, буде доступність цього виду медичної допомоги, тому що
На жаль, в Україні помирає біля 360 тисяч чоловік. Це 70% від всіх померлих, це з приводу серцево-судинних захворювань. Якщо ми зараз говоримо про коронавірус, то ми розказуємо, що там померло 200, 300, 400 чоловік. То щоб ми запам'ятали собі, що від серцево-судинних захворювань помирає 1000 чоловік на добу. Тобто, щоб цього не допустити, тому і створюються такі центри. Ще раз повторюся, це один із найкращих центрів, і я горжуся і тим, що ми виростили, виховали такого фахівця, як Андрій Іванович, і з тим, що жителі Хмельницької області можуть отримувати в повному обсязі кардіохірургічну допомогу. Я думаю, що незабаром і трансплантація серця також буде можливо виконати в цьому центрі. Пане Андрію, ну, ваш колега, певно, питання і буде до вас. Обслуговуєте пацієнтів тільки з Хмельницької області? Чи тепер, коли вже маємо настільки потужний центр, варто очікувати, до прикладу, пацієнтів зі всієї Західної України, можливо, навіть Центральної чи Східної? Пацієнти дійсно приїжджають із сусідніх регіонів, з інших регіонів навіть є пацієнти із дальніх регіонів. У нас до 10% наших пацієнтів – це пацієнти з інших областей. Не тільки вони проводять втручання оперативні, але й діагностуються, і отримують консультативну допомогу, і стаціонарну терапевтичну. Але це досить високий відсоток, близько 10%. І це вже більше 5 років так триває. Власне, останніми роками завдяки реформі є можливість пацієнтам отримувати цю допомогу висококваліфіковану і високоспеціалізовану, третинний рівень, не лише за місцем прописки, але там, де людина забажає. Вона може звернутися до нас, в наш центр, і отримати так само на рівні з жителями Хмельницької області цю допомогу. Тому, власне, в нас, і маючи ми певні вже напрацювання з іншими областями, люди звертаються і отримують таку допомогу. Пані Віолетто, от, власне, бачите, пан Андрій говорить про те, що вже 10% пацієнтів приїжджають до нас з інших областей. І світила української медицини хвалять наш центр, кажуть, що він один в п'ятірці. Для вас, для голови обласної ради, це не буде якоюсь додатковою відповідальністю? От тепер мусимо тримати планку, марку і не опускати обов'язково. Повернемося до того, що реконструкцію, знову ж таки, серцево-судинного центру на той час кардіодиспансеру розпочали ще, прийняли рішення в 2017 році, розпочали в 2018 році. Ми продовжуємо справу попереднього скликання депутатського корпусу голови обласної ради. Разом з тим ми прийняли естафету розвитку, зокрема, закладів охорони здоров'я. Для нас дуже важливо сьогодні, для нової команди Хмельницької обласної ради, для на 50% оновленого депутатського корпусу працювати на злагодженій роботі за спільним вектором і, саме головне, розвиток Хмельниччини в розрізі всіх галузей. Сьогодні ми говоримо з вами про серцево-судинний центр, про охорону здоров'я, звичайно, це надпріоритетно, тому що від рівня медицини, від рівня якісних послуг залежить людське життя. Так? Ми сьогодні говоримо також про програму медичних гарантій і по заключенню пакетах з НСЗУ, скажу, в розрізі всіх закладів охорони здоров'я області. Це також, великий прогрес в медицині, тому що, в першу чергу, медики промотивовані так працювати над покращенням якості послуг, які вони надають. Разом з тим і над збільшенням кількості необхідного устаткування людей, яким вони можуть надавати ці послуги. Це досить хороша реформа. Єдине, що я зазначу, що сьогодні, спілкуючись з головою Верховної Ради, є в нас сьогодні ряд закладів охорони здоров'я, які в зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати від 1 січня 2021 року, на питання, чи можуть вони там збільшувати кількість пакетів, закуповувати необхідне устаткування, ми розуміємо, що все залежить не від кількості пакетів, а від їхньої вартості. Їх може бути менше, але вони можуть отримати більше коштів. То є сьогодні в певних районних лікарнях така тенденція, що не факт, чи вони їм вистачить оплатити заробітні плати. За лікування пацієнтів серцево-судинними захворюваннями до 97 тисяч гривень сплачує держава. Зміни запрацювали з 1 квітня поточного року, і про це буквально тиждень тому розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Давайте ми його послухаємо. Якщо у квітні 2020 року оплата лікування гострого мозкового інсульту була спочатку 19 тисяч гривень, то потім ми підняли цю суму до 27 тисяч гривень ще в умовах минулого року. Потім у нас була непроста битва за бюджет 2021, саме в підвищенні суми коштів для лікування українців із серцево-судинними хворобами. Сьогодні держава сплачує вже до 97 тисяч гривень, залежно від того, яку саме допомогу потребує пацієнт та необхідності того чи іншого лікування.
Лише за перший квартал 2021 року система охорони здоров'я надала послуги майже 27 тисячам пацієнтів з гострим мозковим інсультом. Понад 9 тисяч з гострим інфарктом міокарда та понад 125 тисяч українців з іншими захворюваннями серцево-судинної системи, такими як хронічна ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба та інші хвороби мозкового кровообігу. Знову ж таки, ми знаємо, що коли не вистачало грошей на закупівлю вакцини, 6,5 мільярдів забрали з програм медичних гарантій. Як це відображається, от, власне, зараз на медичній галузі? Безумовно, для того, щоб надавати медичну допомогу в повному обсязі і безкоштовно, потрібні додаткові кошти. І безумовно, ковід, який зараз забирає левову частину грошей з бюджету, і вони виймаються з програми медичних гарантій, з резервних фондів і так далі, воно це не сприяє розвитку, скажімо, інших галузей, безумовно, але це вихід із ситуації для того, щоб рятувати життя людей, які заражаються COVID-19. І це зменшує виплати від НСЗУ за певними пакетами, в тому числі не збільшено виплати по хірургічній службі, тобто за хірургічні, за оперативні втручання. І це стосується високотехнологічних галузей, це кардіохірургія, нейрохірургія, травматологія, де витрати можуть перевищувати виплати в 2-3 рази, а то і в 5 разів. Тому що НЗСУ виплачує одну суму, а насправді кошторис втручань може сягати там 5-6-10-кратного збільшення порівняно з виплатами. Тому, власне, безумовно, це зменшує і це трохи збільшує навантаження на наших пацієнтів. Але ми будемо сподіватися, що вдасться цього колапсу уникнути з витратами на COVID-19, він буде зменшуватись завдяки імунізації. І, відповідно, ми зможемо повернутися до того плану, який був у НСЗУ, у Міністерства охорони здоров'я, коли виплати за базовими пакетами теж будуть збільшуватися. Пані Влада, ковід витягує з обласного бюджету левову частку грошей? Ну, разом з тим повертаємося знову до виділення коштів на кисневі станції, безпосередньо це пов'язано з COVID-19. Так, з обласного бюджету на вакцини, звичайно, держава забезпечує сьогодні на певному рівні, так, але разом з тим ми виділяємо на, повернусь до того, що в березні місяці 2020 року було виділено з обласного бюджету 20 мільйонів гривень на необхідне захисне устаткування. Це антисептики, маски, одноразові халати і певний перелік медикаментів. Сьогодні виділяються далі кошти для закладів охорони здоров'я для придбання, знову ж таки, по якихось певних оновлених протоколах певних необхідних медикаментів. Разом з тим, під програму підтримки закладів охорони здоров'я в нас передбачено надання матеріальної допомоги і розглядаючи матеріальну допомогу, відправляючи на засідання комісії певної, так, по розгляду матеріальної допомоги, ми бачимо, що вже сьогодні з'являється статистика, коли люди приходять з довідками, що вони вже перехворіли з ускладненнями на COVID-19. Пані Лето, але ж знаємо, що ще є, здається, страхові поліси, так, для тих медиків, які безпосередньо працюють з хворими на COVID-19. Була моя ініціатива і звернення на грудневій сесії 2020 році до всього депутатського корпусу, до голів територіальних громад, до благодійників і представників бізнесу, які ми бачимо сьогодні, на жаль, у нас є паралельна друга передова. В свій час благодійники, бізнес допомагали формуватись нашій армії на Сході, так? Коли це було ще в статусі АТО, сьогодні ООС. Коли вдарила пандемія на початку 2020 року, країна не була готова, знову ж таки, на захисні маски, антисептики, термометри, тощо, також не стояли осторонь благодійники, бізнес. Згідно постанови Кабінету міністрів, в грудні місяці певне завдання було спущено на голів облдержадміністрації організувати безкоштовне, медичне, добровільне страхування для медиків, які безпосередньо на передовій з COVID-19. Ми розуміємо, що сьогодні заклади наші комунальні неприбуткові, вони комерційні неприбуткові підприємства, і вони не можуть безпосередньо здійснювати, так, цю функцію. Але разом з тим, в кого є на спецрахунках кошти, якісь, умовно кажучи, багатші заклади охорони здоров'я центральної районної лікарні на якомусь мінімальному рівні забезпечили страхування для своїх медиків. Відповідно, мною в січні місяці було вручено медичних страхових полісів на медикам більше 2 тисяч чоловік на суму в розмірі 700 тисяч гривень. Відповідно, моя співпраця з благодійними організаціями, разом з тим, це був перший етап страхування. Нещодавно ми вже повернулися з другим етапом страхування, це в Шепетівському районі.
Бачимо звернення сьогодні від Хмельницької центральної районної лікарні. І коли я спілкувалася з медиками, зауважила, що, звичайно, у нас буде другий етап, він вже розпочався. І на майбутнє, що стосується страхування, ми також будемо піднімати питання і по страхуванню освітян. Тому що ми бачимо сьогодні певну динаміку. Так? Діти не в такій формі хворіють, вони дуже часто є переносчиками захворювання. І бачимо, яка статистика, рівень захворюваності, такий невеликий відсоток, але він все ж таки присутній смертності від представників освіти. Пані Влато, а як реагували медики? Бо просто, знаєте, вони працюють на передовій, так, і вони саме під тим кутом ризику найбільшим. Як вони реагували на те, що про них подумали, і принаймні тепер вони можуть відчувати себе хоча б трішки у безпеці, їхні родини вже хоча б у безпеці? Від допомоги і підтримки ніхто ніколи не відмовляється, але разом з тим зауважу, що наші медики – великі ентузіасти, великі молодці, і незважаючи на те, що сьогодні ті люди, які, знову ж таки, на передовій були з COVID-19, вони були різної вікової категорії. Ми пам'ятаємо перші звернення, що люди старше 60 років, вони в групі ризику, дуже часто в закладах охорони здоров'я ще працюють сьогодні люди старшого віку, але ризикуючи своїм здоров'ям, вони дбають про здоров'я оточуючих. У березні цього року Хмельницькому провели унікальну операцію на відкритому серці. В обласному серцево-судинному центрі пацієнту видалили пухлину серця великих розмірів. Пане Андрію, можливо, більше знаєте інформації, як зараз почувається цей пацієнт і чи дійсно все добре? З чим він прийшов і як взагалі виявили? Так, я дійсно трошки більше знаю про цього пацієнта, тому що я його оперував. Ну, власне, і пацієнт 50-річний. Практично без симптомів до останнього дня. З'явилися симптоми напередодні звернення, коли йому стало важко дихати і в нього з'явився дискомфорт в грудях. Він обстежився і було виявлено велике об'ємне утворення в порожнині серця, а це завжди дуже високий ризик раптової смерті, навіть якщо це доброякісне утворення. Тому приймається рішення про невідкладне оперативне втручання в межах кількох днів, коротка підготовка такого пацієнта і оперується. І особливістю саме цього пацієнта було те, що об'ємне утворення перевищували навіть нормальний розмір серця. Тобто воно було дуже велике, воно зумовлювало значне розтягнення серця, те, що у живих людей дуже рідко трапляється. Але успішно видалено, пацієнт успішно виписаний, має гарну симптоматику зараз, верніше її відсутність, і має гарне самопочуття, приїжджав на контрольний огляд, в нього все гаразд. Ми за нього дуже раді, що він все встиг вчасно прибрати.